Ксенія Яцко – кондитер. Після пологів, аби схуднути, захопилася правильним харчуванням. Ксенія любить готувати і після вебінару «Кроу-десерти» вирішила зайнятися цією сферою. Дівчина створює корисні смаколики і залюбки ділиться рецептами з іншими. Так, доброго ранку, вітаю у нашій ранковій студії. Давно ми з вами вже не готували, думаю, літо саме для того, щоб почати робити корисні десерти, і щоб вони не шкодили нашій фігурі, і також не шкодили нашій душі, а навпаки її так якось підтримували нашу душу. Так, отже, що ми сьогодні з вами готуємо? Бо воно так гарненько виглядає. Да, у нас сьогодні буде легкий літній десерт, називається він чіа-пудінг. Нам для цього понадобиться манго, клубника, кокосовое молоко и семена чиа. В принципе, можно брать любые фрукты, любые ягоды, заменять одно другим, кто что больше любит. Ну, але чиа має бути, це ж здорове харчування. Да, это самый главный, можно сказать, ингредиент, потому что благодаря этим семенам молоко, они набухают, и молоко становится густым, и вот получается такой пудинг. Тобто воно без желатину, без нічого, просто самі там насіннячко, так ось це? Да, нужно оставить в холодильнике, желательно на ніч, ну, мінімум на 30 минут. І тоді вони набухнуть, і буде такий густий пудинг. Це ж витримку треба мати, не відразу це з'їсти все. Да, готовиться швидко, но щоб употребити, нужно подождать, потерпеть. Отже, як ми його це готуємо? У нас вже є, так, кокосове молоко. Да, ми начнем так, ми надоїли кокос, такий жарт теж може бути, розумієте, все може бути. Начнем з манго, ми поріжемо манго на кубики, або можна помять в пюре, і виложимо на дно нашої ємкості. Кокосове молоко, де його можна придбати? Тому що, або ж сам кокос, самим його здобувати, чи вже готове? Є готове молоко, продається в в супермаркетах достаточно, практически в каждом супермаркете продается и в жестяных банках, и в больших литровых тетрапаках. Можно делать самим, но для этого нужен блендер или соковыжималка. Ага, тобто само воно з кокосу? То, що знаходиться внутрі кокоса, це вода. То, що ми завжди бачимо у фільмах. Кокосова водичка, так, у нас. Молоко робиться за счет м'якоті кокоса. Так, викладаємо на дно. У нас буде чашечка, так як ми вдома, по-простому. Тобто все по-домашньому, так? Да. От, щоб не шукати якихось інгредієнтів, те, що ми знайдемо завжди у себе на кухні. Отже, чашка, манго, і заливаємо це потім. У мене манго завжди є на кухні, так. Завжди? Завжди. Зараз, кстати, теж в супермаркетах дуже доступні ціни, можна приобрести. Так, далі ми візьмемо семена чиа. От вони у нас такі. Тобто, я думаю, їх вже також можна придбати в будь-якому магазині? Так, да, в магазинах, на ринку, на розвіз, то есть, це теж не проблема. Где-то на 200 літрів молока нам потрібно 2 столові ложки. Так, а в чому от особливість? Тому що зараз такий бум пішов просто на ці насіння, що вони дійсно так допомагають там схуднути, тримати нашу фігуру у формі, чи справді так? От в чому їх особливість? Ну, помогають похудіти, це вряд ли. Просто багато розказують, тому що там, де додають, багато кажуть, що вони допомагають нам схуднути, тримати там фігуру. Схуднути допомагає кількість калорій, яку ми контролюємо. Це точно. Вони дуже полезні, насправді. В них знаходиться багато білка, багато мінералів, вітамінів, тому такий десерт, в принципі, можна употребляти кожен день, він низькокалорійний, полезний, в якості перекусу, якщо зробити порцію побільше, можна на завтрак. Тому рекомендую. Так добре перемішуємо, просто щоб рівномірно розподілились. Ну це максимально легкий десерт виходить, тут просто з'єднати усе. Ні, ну тут найскладніше – це чекати. Чекати, поки буде готове, поки потім це все застигне і можна буде їсти. Так, тепер от в такому виді желательно поставити це в холодильник, воно схватиться, скажімо так, застинет, і потім можна украшати. Ми зараз украсимо, але, скоріше всього, наша клубника провалиться. Щоб розуміти механіку просто. Так, а от скажіть, як… Як нам вибрати полуничку зараз правильно? Тому що нещодавно читала новину, що одна господиня така пішла купувати полуницю на ринку для своїх діток. Одначе виглядала теж так гарненько, а потім виявилося, що не зовсім то вона була і гарна всередині. От як у вас, чи є якийсь такий варіант, як правильно вибрати, щоб вона дійсно була така?
Я вам скажу честно, я тоже выбрала очень красивую клубнику, но она невкусная. Мне кажется, да. Сейчас очень сложно найти вкусную клубнику. Она внутри, видите, не такая красная, тоже розовенькая. І на вкус не очень сладкая. Тобто немає якихось лайфхаків, як правильно говорити. Вона виглядить красиво. Ми робимо дієтичний десерт. Наверное, аромат нужно понюхать, потому что вот эта клубника, она не пахнет. Я думаю, что если хороший аромат у клубники, то тогда она будет сладкая. Это моё мнение. Так, отже, ми зробили, вже приготували цей десерт, тобто його зараз ставити у холодильник. Найкраще на ніч, так, його поставити? Да. Лучше на ніч. Тому я думаю, спочатку треба наїстися, а потім вже готувати цей десерт, тому що я б не витримала його бачити в холодильнику і знати, що він у мене там є, застигає. Зараз попрошу наших режисерів вивести на екрани точний рецепт, ще раз, щоб ви запам'ятали, як готувати цей чіа-пудінг. Отже, ось бачимо. І це, я так розумію, варіанти ще, як чим можна прикрашати, так? От, що найкраще, от, що найсмачніше буде? Якщо смотрите, во-первых, кокосовое молоко можно заменить на любое другое молоко, можно на обычное коровье, можно на соевое, кто что любит. Также можно на йогурт натуральный. Просто кокосовое молоко, это десерт является роу-десертом, веганским десертом, а там уже каждый, кто чем любит, тем и заменяет. Также можно молоко или йогурт подсластить чем-то, мед, какой-то сироп, можно банан взбить блендером вместе с семенами. У нас сочетание с манго и клубникой, если клубника была сладкая, то тогда он был достаточно сладкий. Да, и манго, в принципе, сладкая, а так уже все на вкус. Ну і ми вже маємо ці готові наші десерти, так? Отже, як вони мають виглядати після того, як побуть в холодильнику, вже і прикрашені. Тут у нас що, я так розумію, листочки? М'ята. М'ята, так? Да. Отже, можна додавати все. Чому вам допоможе фантазія? Тож, додавайте, ось такі смаколики у вас виходять. І от скільки можна порцій зараз з'їсти? Отак одразу, для тих, хто тільки буде готувати. Таку порцію можна з'їсти на перекус. Якщо зробити в два рази більше, то сміло можна з'їсти на завтра. Так. Мене вже турбує, як ти схопила і вже не віддаєш буквально. Я ще не забираю, а ти вже не віддаєш. Це мій сніданок, а це мій перекус сьогодні. Смачного. Я думаю, ти сьогодні потерпиш і не будеш куштувати цей десерт, а будеш готувати його вдома. Тож, друзі, маєте ось такий тепер рецепт смачного чіа-пудінгу. Знаєте, чим він корисний, що його можна їсти і після шостої, так? Я думаю, але головне витримати, щоб він застиг у вас у холодильнику. Я вам дякую, що завітали до нас сьогодні, поділились таким десертом. Ксенія Яцько, засновниця домашньої кондитерської корисних десертів, була сьогодні у нас в гостях. То, друзі, занотовуйте десерт такий, і я думаю, він буде найкращим вашим таким смаколиком на вечір літа. Тож, ось таку красу готуйте і смакуйте.